Будьте обачні, Служба безпеки України попереджає про провокації російських спецслужб, а тому закликає бути пильними та інформувати правоохоронців про підозрілих осіб чи предмети, адже ваша обережність може врятувати життя вам та оточуючим. Якщо у поле вашого зору потрапила людина, котра проявляє підвищену цікавість до військових частин, транспортної інфраструктури, до місць масового перебування людей, або ж ви помітили підозрілий предмет, не торкайтесь його та не підходьте до нього. Терміново зателефонуйте до Управління Служби безпеки України в Хмельницькій області за телефоном гарячої лінії 0382 65 12 57. Також потрібно бути пильними у разі, якщо ви помітили підозрілих осіб, які займаються відео, фотозйомкою, або ж піднімають безпілотники поблизу тих самих військових частин, важливих стратегічних об'єктів. І також, якщо ви помітили безпілотник, який обстежує вказану територію, тоді потрібно негайно повідомити про це в Управління Служби безпеки України у Хмельницькій області за адресою Героїв Майдану 19 або ж за номером телефону 65 12 57. Інформація, що надійде до Служби безпеки України, буде терміново перевірена.